Віктор Галасюк, Радикальна партія Олега Ляшка. Шановний пане прем'єр-міністре, шановні урядовці, абсолютно справедлива критика лунає на вашу адресу сьогодні від Олега Ляшка. Тому що подивіться на цей бюджет, кажете, бюджет розвитку. Надзвичайно низьке економічне зростання. 3% росту ВВП для України – це нічого, тому що на фоні наших сусідів, в яких 5 разів більше ВВП на душу населення, це означає відставання рівня доходів українців від рівня доходу європейців, запрограмовано на роки вперед. Далі. Абсолютно нереальний показник інфляції, закладений в бюджеті. Слухайте, ви самі вірите в те, що інфляція буде така? На фоні адміністративного підвищення тарифів на газ, яке ви проводите, а це впливає на інфляцію. На фоні критичної імпортозалежності економіки, до речі, ви закладаєте збільшення імпортозалежності. Подивіться ті макропоказники, на основі яких ви побудували бюджет. Минулого року торгівельний дефіцит – 9 мільярдів доларів США. На наступний рік ви закладаєте вже майже 11 мільярдів розриву між експортом і імпортом. Причому за цей рік імпорт, ви плануєте, зростати буде швидше, ніж експорт. Про що це говорить? Це говорить, негативний торгівельний баланс тягне нестабільність цін, зростання цін в крамницях і тягне послаблення гривні. Тому показники по курсу гривні, закладені в бюджеті, і по інфляції, вони є нереалістичними. Але от на що вони будуть працювати, я вам скажу. На те, що Національний банк України буде штучно посилатись на них для того, щоб проводити далі політику дорогих кредитів, для того, щоб тримати високу ставку Нацбанку, або, не дай Бог, її далі підвищувати, і тим, по суті, далі знижувати фінансову глибину української економіки. Замість того, щоб викорінити причини слабкості економіки, слабкості гривні, інфляції, ви боретеся тільки з симптомами. А причина полягає в тому, що не розвивається системна українська промисловість. Тому команда Радикальної партії пропонує чіткий абсолютно план, як це зробити. І, пане прем'єр-міністр, я думаю, що зала би вас підтримала, якщо би ви прийшли сюди і сказали, що я прийшов з промисловим пакетом реформ. Прийняти індустріальні парки для того, щоб залучити в країну десятки мільярдів доларів США інвестицій в реальний сектор економіки. Прийняти закон нарешті про безкоштовне приєднання до інженерних мереж, який підтриманий ФРУ, СПП, ТПП, Американська торгівельна палата, USAID і навіть Міністерством економіки. Чого він досі не винесений, зал не прийнятий? Створити нарешті експортно-кредитне агентство Володимир Борисович. На наступний рік закладено 70 мільйонів на стимулювання експорту, а на сплату тільки відсотків за державних боргів 145 мільярдів. Так що, хіба це бюджет розвитку? Ні. Це бюджет стагнації і консервації. Радикальна партія наполягає на системних змінах і модернізації української економіки. Дякую. Отже, виступи від народних депутатів завершені.